Так. Так. Шо там? Смотри, ось так. Ось так. Опа. Опа. Ух ты, який пісочок. Бах. А лопаткою будеш набирати? Туда будеш класти? О, так. Там нічого поки нема, ти ще туди не наклав. Давай так. Опа, туди. Оп. Лопаткою туди. Да, нам пасочки всі не цікаві, треба іменно от в столик сюди запихувати. Ава-вав. Давай в відеречко будемо складати. В відеречко. Отак, лопаткою дивись. Оп. Оп. Давай ти так і роби. Так. Дивись. Опа. Мама. Кирпичик. Бах. Бах. Вилетів. Диви, який кирпичик. Бах. Давай мішку зробимо. Мімі. Давай зробимо мішку. Мімі буде. Диви, який мішка вийшов. Ой, він розпадається. Отакий мішка вийшов. Бах. Клади в відеречко. Так. Клас. Нема? Давай я лопаткою дістану. Так. Оп. Ой, ти тут кинув рибку. Мама. Нема. Поріжем, да? Поріжем на шматочки. Отак. Щось дуже важне впало.